Вітаю, відкритий продовжує свою роботу у студії Марія Требушенко. І про події понеділка на цю годину далі у випуску. Це знущання. В Україні створили петицію про скасування наказу про військовий облік для жінок. Необхідні 25 тисяч голосів документ набрав за 4 дні. Ціна життя – 2 мільйони євро. На Дніпропетровщині рятують півторарічну Катрусю зі смертельною хворобою – спинально-м'язовою атрофією. Аби не спалити хату та не травмуватися, як правильно обирати новорічну ілюмінацію та салюти. І про це та інше більш детально. Ловив рибу і потонув. У селищі Карнаухівка Кам'янського району рятувальники дістали з води тіло 57-річного чоловіка. Відомо, що він пішов у неділю рибалити та не повернувся. Водолази обстежили затоку Дніпра і на 3-метровій глибині знайшли тіло рибалки. А в Павлограді чоловіка від холодної смерті врятували. На 101 люди повідомили, що на річці Вовча під лід провалився чоловік. Коли надзвичайники прибули на місце, постраждалий був за 7 метрів від берега у воді і самостійно дістатися суші він не міг. За допомогою надувного човна та мотузок 39-річного чоловіка доправили на берег. Від госпіталізації він відмовився. У Дніпрі горів арт-центр-квартира. Пожежа сталася на площі Троїцькій Шевченківського району. Як з'ясували рятувальники, займання виникло у квартирі на 2-му поверсі, попередньо у барі. Вогонь знищив меблі, побутову техніку, облицювання стін. Пожежникам знадобилося 9 хвилин, аби повністю приборкати полум'я. Обійшлося без постраждалих. Пожежа ліквідована о 6 годині 53 хвилини. До місця пожежі залучено 3 одиниці техніки і 8 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. Наркобанду затримали у Кривому Розі. Працювала вона виключно у центральній частині міста. 5 магазинів на колесах збували метамфетамін. Товар фасували у трубочки та збували з рук у руки. За добу продавали 6 тисяч доз, приблизно на 100 тисяч гривень. За місяць в касі мали 4 мільйони гривень. До складу групи входило за 20 людей. Кожен відповідав за свій напрямок роботи – організація, постачання, фасування, збут та контроль коштів. Торгували під прикриттям групи фізичної підтримки, до якої входили професійні спортсмени. Над викриттям наркоугруповання правоохоронці працювали понад рік. Під час затримання у злочинців вилучили наркотики, зброю, мобільні телефони, банківські картки і гроші. За продаж наркотиків за грати можуть потрапити на 12 років. Дії наркозбувачів суворо контролювалися групою фізичної підтримки, до якої входили професійні спортсмени. У разі невиконання збувачами нормативів із продажу психотропу або спроби сторонніх дилерів здійснити продаж заборонених речовин на їхній території, вони здійснюють психологічний та фізичний тиск. Крім того, щодоби члени групи звітували перед своїми бухгалтерами щодо кількості збуту метамфетаміну та виручки. Замінував нардепів. На лінію 102 зателефонував чоловік і повідомив, в адміністративній будівлі Верховної Ради закладено вибухівку. І він має намір підірвати її дистанційно. Поліціянти вирахували злочинець із Дніпра. Ним виявився 49-річний чоловік, якого затримали вдома. Недомінеру вручили підозру за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян». Тепер за грати він може сісти на 8 років. Плюс 55 нових інфікованих за минулу добу на Дніпропетровщині. 10 померло від ускладнень. Водночас COVID-19 побороли 277 пацієнтів. Загалом в Україні минулої доби понад 1800 нових інфікованих. Померло 133 людини. Одужало понад 4,5 тисячі українців. Скасувати наказ Міноборони про військовий облік жінок вимагають українці. Для цього створили петицію з назвою «Знущання над жінками». Авторка колективного клопотання Яна Рошевченко наголошує, указом Міноборони розширюється список професій, представниці яких військовозобов'язані. Але відповідно до цієї зміни на облік доведеться ставити майже всіх жінок в Україні від 18 до 60 років. У тексті петиції йдеться, що це питання не обговорювалося з громадськістю. –
Не було підготовчих заходів та перехідного періоду, щоб роз'яснити механізм взяття жінок на військовий облік. Серед підписантів петиції переважно жінки. Необхідну кількість голосів, а це 25 тисяч, зібрали менш ніж за 4 дні. Тепер своє слово має сказати гарант. Майже вдвічі більше грошей, ніж торік, надійшло до бюджету Дніпра за паркування. У 2021-му, кажуть у мерії, активно упорядковували автопростір. Облаштували 68 майданчиків для безкоштовного паркування. На 85 локаціях нанесли спеціальну розмітку, яка забороняє паркування, зупинку чи стоянку авто. Для зручності пішоходів встановили 2,5 тисячі антипаркувальних стовпчиків. Насамперед, серед місця на проспекті Яворницького, вулицях Рокозацький та Воскресенський. У 2022-му, обіцяють, підуть у спальні райони. Антипаркувальні стовпчики встановлюватимуть на вимогу мешканців дворів. З початку року до бюджету Дніпра за паркування надійшло 21 мільйон гривень, тоді як у 2020-му – 14 мільйонів. На сьогоднішній день на території міста Дніпро функціонують 214 безкоштовних майданчиків для паркування, там, де здійснюється паркування безкоштовно. І тільки за цей рік ми обладнали 68 таких паркувальних майданчиків. Це близько 680 паркувальних місць, 10% з яких формуються місця для людей з інвалідністю. Десятки мільйонів гривень за укол. На Дніпропетровщині рятують півторарічну Катрусю зі смертельною хворобою – спинально-м'язовою атрофією першого типу. Зрозумілою мовою, м'язи дівчинки щоденно поволі відмирають. Аби зупинити недугу, батькам у найкоротший термін необхідно зібрати понад 2 мільйони євро. Як допомогти – у нашому наступному сюжеті. Сказали, вона до 2 год у вас умре. Ну, у нас був шок, ну, 2 неділі, і ми не розуміли, ну як це так? Як вроді би земля з-під ног пішла, як вроді би життя закінчилась на цьому. Півтора року тому Сергій і Марина Засухи були найщасливішими на планеті. У них народилася омріяна і довгоочікувана доночка Катруся. А вже через декілька місяців життя родини кардинально змінилося. СМА. Ці 3 літери перетворили радість на печаль, а кожен день – у боротьбу за життя. Катюша народилася 13.08.2020 року абсолютно здоровою дитиною. Ми навіть не підозрювали, що вона може бути хвора на цю хворобу. Ми помічали, що у 4 місяці вона не тримає голови, зовсім не тримає голови. Звернулися в лікарню для обстеження, де нічого не знайшли. Дитина абсолютно здорова. Потім ми здали генетичний аналіз в клініці Америки, де поставили страшний діагноз – спінально-м'язова атрофія першого типу. Іншими словами, це захворювання, при якому у людини пошкоджений або відсутній ген, що відповідає за роботу рухових нейронів. Через хворобу потерпає нервова система та поступово атрофуються м'язи. У результаті викривляється хребет, стає важко дихати та неможливо рухатися. Наразі життя Катрусі підтримують спеціальні препарати. Лише на них батьки дівчинки витратили вже майже мільйон гривень. А спеціальне харчування обходиться у 40 тисяч гривень щомісяця. Її санірую, тому що так як от у нас спинально-м'язова атрофія, дітки вони не можуть самі виплювувати, відкашлювати. Вона може подавитися, вона може захлебнутися. І я з Катєю знаходжуся 24/7. Катя постійно під присмотром, під контролем моїм. На вулицю нам не можна виходити, ми постійно в квартирі сидимо. Життя змінилося наше повністю. СМА може виявитися як у перші місяці життя, так і у віці від 1,5 до 2 років. Але чим раніше діагностувати захворювання, тим краще для дитини. Однак перші ліки від цієї недуги з'явилися у світі кілька років тому і майже не доходять до українських пацієнтів. Через що в Україні Катруся фактично приречена на смерть. Вилікуватися можна за кордоном. Однак ціна врятованого життя – понад 2 мільйони євро. Цей укол потрібно зробити до 13,5 кілограмів ваги. Катюші зараз 1 рік і 4 місяці, і вона важить 8,5 кілограмів. На збір коштів залишилося півроку. Ми зараз ведемо терміновий збір коштів на препарат Золгенсма, який може її врятувати. Але він дуже дороговартісний. Він вартістю 2 мільйони 250 тисяч євро. В условиях того, що цей препарат дитина отримає,
очень велика вероятность того, что к 5-6 годам она полностью станет на ноги и будет социально активна, вылечится. Но без него это 100% вероятность того, что со временем ребенок будет прогрессировать, ухудшаться и ухудшаться заболевания. Среднее количество жизни таких деток 5-7 лет без лечения. На збір колосальної суми є лише лічені місяці. Якщо ви хочете допомогти Катрусі та зробити їй найомріяніший подарунок – життя, то можете перерахувати кошти на номери, які бачите на екрані. Дар'я Пшниша, Роман Івашинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Солодкі подарунки, шоу на льоду, конкурси та розіграші. У Дніпрі цими вихідними на двох локаціях засвітили новорічні ялинки. У Новокодацькому районі влаштували свято для малечі з Дідом Морозом та Снігуренькою. А в парку «Зелений гай» відкрили ковзанку та запалили вифлеємський вогонь. Занурились у передноворічну атмосферу й наші журналісти. Ось таку новорічну ялинку відкрили у Новокодацькому районі. А для малечі влаштували зимове шоу на льоду. На ковзани разом з молодими фігуристами стали і Дід Мороз та Снігуренька. За 200 дітлахів отримали солодкі подарунки. Для гостей цього разу аніматори провели конкурси і танцювальні розваги. І це не останнє таке святкування. 2, 3 числа, 7 і 8 числа буде так само на льодовій арені представлення. Це буде іменно балет на льду з іменитими фігуристами, з виступленням, з дітками і так далі. Тобто буде цікаво. А таку ялинку засвітили у парку «Зелений гай». Лісова красуня височіє на 12 метрів. Відкрили й ковзанку. Підготовка ковзанка була десь приблизно місяць. Також ми прикрашали парк до свят. Десь приблизно півтора місяця ми украшали світлодіодними фігурами. В парку «Зелений гай» встановлено дві ялинки. Одна ялинка на центральній площі, друга в зоні барбекю. Також встановлено десь приблизно 200 гірлянд та світлодіодних фігур. На свято завітали і дніпровські пластуни. Вони традиційно передали вифлеємський вогонь миру дніпровським спортсменам. Тепло цього вогню зігріває наші серця напередодні величного свята Різдва Христового. Тож миру нам усім і процвітань. Лада Донець, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція. Її проводять напередодні Різдва, поширюючи вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа. В Україні вифлеємський вогонь вперше з'явився в 1992 році. Цьогоріч до Дніпра його доправили потягом із Києва, зустрічали дніпровські пластуни. Більше про символ миру та добра розповість наша сьогоднішня гостя Олександра Полянчукова, керівниця громадської організації «Пласт Дніпро». Вітаю вас, пані Олександро, у студії «Відкритого». Розкажіть, будь ласка, більш детально про традицію передачі вифлеємського вогню, що він символізує. Вітаю. Це всесвітня скаутська акція, яка була заснована ще в 1986 році австрійською телерадіокомпанією ОРФ. Насамперед, ця акція планувалася для поширення оцього вогню, для такого передачі радісного передріздвяного настрою людям, які зустрічають Різдво наодинці. Це одинокі люди в будинках, наприклад, літніх людей, діти в дитячих будинках. Далі ця акція, якось її дуже швидко підхопили скаути, і вона набула вже такого більш масштабного поширення. В 92-му році, як ви вже зазначили, офіційно до цієї акції приєдналась Україна. І от, в принципі, з кінця 90-х років цей вогонь регулярно щороку приїздить і до Дніпра. Розкажіть, будь ласка, вкотре вже вифлеємський вогонь у Дніпрі, який шлях він подолав? З 98-го року вифлеємський вогонь щорічно в Дніпрі. І кожного року це такий особливий шлях крізь кордони країн, починаючи з того, що австрійські скаути забирають цей вогник у Вифлеємі в храмі Різдва Господнього, літаком його доправляють до Австрії, в Відні відбувається красива урочиста передача в Центральному кафедральному соборі. І далі вже від країни до країни цей вогонь мандрує.
Зазвичай українські пластуни ми приймаємо цей вогник в Кракові у польських скаутів, і далі вже він поширюється в Україні. В Києві в нас щорічно відбувається урочиста передача Вифлеємського вогню в Михайлівському Золотоверхому соборі. Розкажіть, будь ласка, куди вже встигли передати вогонь у Дніпрі і де ще на нього чекають? Цього року особливий шлях був у Вифлеємського вогню. Нам допомогла Укрзалізниця, яка з Києва поширила по найбільших, по обласних центрах, по містах основних по Україні. І таким чином, от в самий перший день, коли вогник потрапив до Дніпра, люди мали змогу прямо на вокзалі підходити. Це так було досить зворушливо, коли люди, навіть дехто, хто не знав, там підходили, питали, що це за акція, так могли до неї долучитись. Ми вже встигли багато де поширити вогонь. Ми його передавали на відкриттях ялинок у районах Дніпра. Занесли вже до міської ради, передали в облдержадміністрацію. Тобто вже він багато де є. І от в цей період ще до Різдва, до 7 січня, ми цей вогник будемо поширювати по основних храмах Дніпра. Де можуть побачити Вифлеємський вогонь дніпряни та чи можуть забрати його частинку із собою? Зазвичай ми всюди, де його залишаємо, кажемо, щоб люди собі цю лампадочку залишали. Звісно, це вогонь такий більш символічний, його можна загасити, так, і за потреби потім собі запалити. Зазвичай в храмах, в церквах він зберігається до водохреща. Прямо свічечку від свічечки перепалюється, такий різдвяний, так, урочистий період, коли практично відбувається безперервний цикл богослужінь, і вже після водохреща ці свічечки гасять, і впродовж року можна собі запалювати їх. Дякую, що завітали на відкритий. А я нагадую, сьогодні гостею нашої студії була Олександра Полянчукова, керівниця громадської організації «Пласт Дніпро». Говорили про міжнародну щорічну скаутську акцію «Вифлеємський вогонь миру». Свято для дайверів на Дніпропетровщині. Екстремали вкотре встановили ялинку під водою. Засяяла зелена красуня в затопленому Новомиколаївському кар'єрі на глибині понад 30 метрів. Так, кажуть дайвери, для них завжди починається відлік нового року. Ялинкове занурення бачили журналісти відкритого. Прикрасили іграшками та гірляндою. Так, вбрали ялинку і підготували її до занурення під воду. Та яка ж святкова вечірка без Діда Мороза. У його ролі дайвер Олег супроводжує ялинку на почесне місце вже 8-й рік поспіль. Супроводження ялки. Антураж. Ялка без Діда Мороза не може бути. На щорічну вечірку у гранітному кар'єрі дайвери збираються вже майже два десятки років. Новачків не беруть. Умови, кажуть, надто екстремальні. Подготовка к зимнему погружению ничем не отличается от подготовки к летнему погружению. Потому что снаряжение, оборудование точно такое же, как и летом. Особенности нырялки в данном карьере – это то, что вода на той глубине, куда мы идем, в принципе, плюс-минус 4 градуса. В связи с тем, что бьют родники подводные. Щоб не зіпсувати красу, новорічне дерево занурюють ніжно. Крім гірлянд та мішури, 6-кілограмове навантаження, щоб дерево стояло міцно. У нас є п'єдестал, на якому до недавнього часу стояв бюст Леніна. Большой, красивый, декоммунизированный, разукрашенный нами, но он куда-то исчез. Его кто-то, видимо, неаккуратненько столкнул, и мы его до сих пор не можем найти. Решили на его место поставить елку. Під водою вбрана штучна ялинка стоятиме кілька тижнів. Після її піднімуть на поверхню та прибережуть до наступного року. Дайвери кажуть, традиціям не зраджують. Вікторія Вахрушина, Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Свято наближається. Як праздникувати без фейерверків? Слово «піротехніка» походить від грецького «піро» – вогонь і «техне» – вміння. Мистецтво створення вогню і управління ним виникло в давнину. Та й у наші дні фейерверки – невід'ємна частина розваг. Про що варто пам'ятати під час використання салюту та петард, нагадає наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Катерина, аби яскраво зустріти Новий рік, традиційно щороку купує хлопавки та бенгальські вогні. Проте перш ніж викласти з гаманця, переконується, що продукція якісна. Ну, во-первых, це покупати не сладков, ось ці
непонятные, там, прошли они проверку, откуда они, а в специализированных магазинах, потому что, ну, это безопасность моя в первую очередь. Мне и инструкцию дадут нормально, и расскажут, как пользоваться. У піротехніці є рівні небезпеки. Низький можна використовувати у приміщеннях. Це мангальські вогні та хлопавки. Середній – феєрверки, які можна запускати самотужки на вулиці. Професійна піротехніка з високим рівнем небезпеки. Кожна феєрія повинна мати детальну інструкцію, а у спеціалізованих магазинах її продублює консультант. Ціни на піротехніку у спеціалізованих магазинах стартують від 100 гривень і можуть сягнути кількох тисяч. Продавці радять звертати увагу на упаковку. Вона має бути неушкодженою. Якщо ж пристрій не спрацював, треба правильно убезпечити себе та оточуючих. Якщо піротехнічне виробництво не спрацювало, то желательно в ближайший час к нему не підходити, після чого залити водою і вибросити в мусор з битовими відходами. Но после того, как вы залили водой, желательно подождать 24 часа, так как пороховые заряды могут все еще сработать. Рятувальники ж нагадують, не варто запускати салюти поблизу житлових будинків, автомобілів, дерев та ліній електропередач. Геть заборонені салюти дітям. Надзвичайники також наголошують, при купівлі фейерверків звертайте увагу на знак відповідності. На кожному піротехнічному виробу є присутній, повинен бути присутній національний знак відповідності. Він у вигляді незакінченого кола, а всередині нього є такий трилист. Тобто це знак означає, що даний піротехнічний виріб пройшов оцінку відповідності. Якщо ж у разі вибуху феєрверків постраждали майно або людина, адвокати зазначають, винуватець нестиме відповідальність та має відшкодувати збитки. Крім того, всі порушення спеціалісти радять фіксувати на камеру. Розмір адміністративної відповідальності, він починається від 595 гривень і може завершуватися аж 1700 гривень. А для недобросовісних продавців піротехнічної продукції? Це значні суми за невідповідність технічного регламенту. Вони починаються від 17 тисяч гривень. І окрім цього, є ще додаткова відповідальність саме за завдання шкоди майну або здоров'ю особи, які було це спричинено в результаті неякісного піротехнічного виробу. Святкування з феєрверками щорічно стає причиною пожеж та травмувань українців. Зокрема, у новорічні свята минулих років у травмпункти Дніпра щодобово потрапляли по 6 людей. Тож медики нагадують, як правильно надати допомогу постраждалому. По-перше, не панікувати. Попросити кого-небудь з ближніх там родичів, друзів накласти серветки, пов'язку на рану, зафіксувати кінцівку нерухомо. Прийняти знеболюче, але тут потрібно говорити, що знеболююче – це не алкоголь, це знеболюючі медичні препарати. Ну і основне – доправити до найближчого травмпункту. Вибухи піротехніки небезпечні і для тварин, зазначають ветеринари. Собаки і коти, лякаючись гучних вибухів, тікають, потрапляючи під колеса автівок або навіть помирають від шоку. До новорічної ночі, кажуть спеціалісти, собачникам варто ретельно підготуватися. Крайне не рекомендую виводити собак на салют. Я, наоборот, рекомендую організувати собаки темне, укромне місце, максимально то, яке буде шумоподавлением, щоб собачка менше слышала взриви. Якщо ви придбали фейерверки на свята, пам'ятайте, що зберігати салюти треба правильно. У сухому місці без прямого попадання сонячних променів та без доступу до них дітей. Безпечних свят вам бажають Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Сергій Макаров та Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий». Це всі новини на цю годину. Нехай у вас будуть посмішка у душі, світ в очах та радість у кожному дні. А ще більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому ютуб-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим. Бажаю вам затишного вечора в родинному колі.